Всім доброго дня. Всіх щиро вітаю на сьогоднішньому вебінарі. Сьогодні буду розповідати дуже важливі речі і дуже сильно практичні, які я сама використовую у себе в роботі. Я розкажу трохи пізніше про те, де я працюю. Сьогодні говоримо про методи роботи з дітьми, які мають інтелектуальні порушення. Презентація у мене велика, тому, будь ласка, візьміть блокноти, ручки для того, щоб записувати якісь думки, які вам потрібні будуть, або самі методи прийому в роботі. Дуже важливо, щоб я побачила, що ви привіталися зі мною, тому, будь ласка, разом із привітанням можете написати, звідки ви, і напишіть, будь ласка, працюєте ви з дітьми з інтелектуальними порушеннями, і якщо працюєте, то візьміть, будь ласка, і напишіть одну ціль з індивідуальної програми розвитку, яку ви поставили для цієї дитини. Тому що сьогодні я якраз буду розповідати про індивідуальну програму розвитку і про те, як ставити цілі, з чого починати і на які актуальні навички спиратися для того, щоб діти з інтелектуальними порушеннями вони мали успіх у навчанні і для того, щоб вони теж могли навчатися разом із усіма дітьми. Розкажу про себе трошки, поки ви пишете цілі, поки ви пишете, звідки ви. Я вже бачу Одеса, Миколаїв, чудово, вітаю вас. Мене звати Наталя Гладких, я кандидатка педагогічних наук, спеціальний педагог. Наразі я є керівницею інклюзивних проєктів громадської організації «Бачте серцем». І якраз наша громадська організація, вона навчає, виховує і розвиває дітей з комплексними порушеннями розвитку. І більшість дітей, підлітків, молодих людей з комплексними порушеннями розвитку, які потрапляють до нас, вони якраз мають супутнє порушення – це порушення інтелекту. Тому сьогодні про це і ми будемо говорити. Також я консультантка в методі танцювально-рухової терапії. І в цьому році, в 2020 році, моїм таким великим досягненням було те, що я увійшла в топ-50 вчителів світу за премією Global Teacher Prize. І дуже-дуже сильно цим пишаюся. Бачу про те, що ви пишете, звідки ви, але поки що не бачу цілей, які ви ставите в індивідуальній програмі розвитку. Це важливо, тому що потім можете порівняти ті цілі, які ви поставили, з тими цілями, які я вам буду проговорювати, які ви якраз зможете взяти до себе в роботу. Вітаю вас, і Запорізька загальноосвітня школа, і психологи, і практичні психологи, чудово. Асистент вчителя. Всіх вітаю. Добре. Тоді я думаю, що ми будемо потрохи починати. Якщо у вас будуть складання ІПР, та бачу. А які цілі? Які саме цілі? Хоч би одну ціль. Я розумію, що ви ставите багато цілей. І короткострокових, і довгострокових, дуже важливо було б почути, прочитати від вас, які саме конкретні цілі. Розвиток пізнавальної сфери, дякую. Це чудово. Працюю асистентом вчителя. Формування свідомого ставлення до навчання, дякую за вашу ціль. Дубенський районний ІРЦ сьогодні. ІРЦ з нами дуже мені подобається, коли разом не тільки вчителі інклюзивних класів, психологи, асистенти вчителів, які працюють саме з дітьми з інтелектуальними порушеннями, але також долучаються спеціалісти інклюзивно-ресурсних центрів, тому що важливо працювати в команді, і я про це сьогодні теж буду говорити.
навчитись досягати поставленої мети. Річ говорю, не знаю, перемагати комплекси. Угу. Дякую. Дуже добре. Сьогодні якраз подивитися, які ще цілі можна буде поставити, корекції, розвиток пізнавальних процесів. Дякую вам. Одразу хочу сказати про цілі, які я прочитала, які ви мені озвучили і написали, вони є дуже широкими. Я ж буду говорити про те, що дуже важливо ставити конкретну ціль для кожної дитини, тому що корекцію, розвиток пізнавальних процесів ми виміряти в кінці не зможемо, а ми зможемо виміряти якраз конкретну ціль, яку поставимо. Тому сьогодні будемо про це говорити. Вітаю всіх! Добре, долучайтеся, а ми будемо починати. І я хотіла би почати розвиток комунікаційних навичок, теж я побачила. Чудово. Сьогодні якраз про це і будемо теж говорити дуже багато, і буду дуже багато зупинятися на цьому. Хочу почати з фактів про порушення інтелектуального розвитку. Термінологія – це те, про що я дуже часто розповідаю, тому що термінологія, вона еволюціонує з кожним роком, тому що років 10-15 назад, 30 років назад була зовсім інша термінологія, зараз 21 століття, і ми також маємо певну термінологію, яка стосується дітей і молодих людей з інвалідністю. Якщо ми говоримо про інтелектуальні порушення, то раніше інтелектуальні порушення вони називалися розумовою відсталістю. Цей термін був взятий з медичної моделі, тому що в більшості дітьми, які мали розумову відсталість, займалися якраз медики. Зараз дитина з порушеннями інтелектуального розвитку, і ми говоримо про те, що дитина на першому місці стоїть, людина, особистість на першому місці, а потім вже її порушення інтелектуального розвитку або її особливості розвитку. Тому на зараз термін «розумова відсталість» він є таким дискримінаційним терміном, тому ми його не використовуємо. Бачила і чула про те, що говорять, що порушення інтелекту можна вилікувати. На жаль, його вилікувати неможливо, тому що порушення інтелекту, якщо воно є у дитини, воно залишається з дитиною на все життя. Порушення інтелекту – це є таке первинне порушення. І від первинного порушення вже є наслідки, певні особливості, їх називають вторинними відхиленнями, і якраз вторинні відхилення ми, вчителі, ми можемо коригувати. Порушення інтелекту, воно не є хворобою або заразним станом. До речі, про порушення інтелектуального розвитку ви можете почитати в міжнародній класифікації хвороб 10-го видання. Зараз видається, я думаю, що скоро ми побачимо МКХ, міжнародна класифікація хвороб 11-го видання, в якій якраз написані порушення і написані шифри до них. Про шифри я трохи пізніше ще раз скажу. Інтелектуальне порушення, воно викликано більш ніж 250 причин під час народження або в ранньому дитинстві. Тобто більше 200 причин є для того, щоб дитина народилася і в неї було інтелектуальне порушення. Порушення інтелектуального розвитку, воно має найбільше образливих слів. Тому що раніше це медичні терміни, які використовувалися, імбецил, ідіот, олігофрен, вони якраз стосувалися медичних термінів і різних ступенів інтелектуального порушення. Наразі ж ці формулювання, вони є образливими і
Якщо хтось про когось говорить ідіот або імбецил, то це не завжди говорить про те, що це дитина або людина з інтелектуальним порушенням. Зараз ці терміни є дискримінаційними, тому вони не використовуються. Діти з інтелектуальними порушеннями, вони розвиваються повільніше, ніж діти нормотипові, але вони розвиваються ще інакше. Тобто їх розвиток інколи нагадує два кроки вперед і один крок назад. Інколи діти з порушенням інтелектуального розвитку, вони можуть певні знання або навички не опанувати. В нас в школі є діти з комплексними порушеннями розвитку, у яких є інтелектуальні порушення різного ступеня. І, наприклад, є підлітки, які вже досягли 15-річного віку, але вони не вміють читати. І ніколи в житті читати не навчаться, тому що це така особливість їхнього мозку. Так мозок їх розвивається, але вони можуть опанувати інші знання, інші навички, і ми якраз можемо, як вчителі, допомогти їм зробити це. Отакі факти про порушення інтелектуального розвитку. Що це таке? Знову ж таки, це медичний термін порушення інтелектуального розвитку. І сьогодні говорили про те, що пов'язано переважно з головним мозком. Так і є. Тому що порушення інтелектуального розвитку – це стійке, явно виражене зниження пізнавальної діяльності. І ви в своїх цілях прописували розвиток пізнавальної діяльності або розвиток пізнавальної активності. Це вірно, тому що більшість дітей з порушенням інтелектуального розвитку, вони мають якраз зниження пізнавальної діяльності. І виникає це на основі органічного ураження центральної нервової системи. Є розподіл порушення інтелектуального розвитку на різні ступені. І чотири з основних з цих ступенів, я сьогодні про них буду розповідати і зупинюся сьогодні на них. У кожного ступеня є свій шифр. І цей шифр дуже часто дають в довідках від ІРЦ, і ми тоді не знаємо, що це саме за порушення, але можемо якраз заглянути в книгу «Міжнародна класифікація хвороб» 10-го видання, і можемо ще раз переглянути і подивитися, що це за порушення. Їх всього чотири, про них я сьогодні буду говорити, і вони залежать від IQ. Одразу хочу сказати про те, що IQ у нормотипової людини, він в середньому рівні сягає десь 100-120. Якщо ми говоримо про дитину з легким ступенем інтелектуального розвитку, то IQ такої дитини буде 50-69. Далі помірний ступень інтелектуального порушення, шифр F71, і IQ дитини сягає 35-49. В тяжкому ступені F72 IQ сягає 20-34, і глибока ступінь, шифр F73, IQ нижче 20. Тобто це для того, щоб ви розуміли про те, що ми не можемо порівнювати ні в якому випадку дитину, яка розвивається нормотипово, і дитину, яка розвивається з певним порушенням інтелектуального розвитку. Тому що їх IQ будуть все одно різними, тому що більшості діти з інтелектуальними порушеннями, в них це виникає органічно. Ми інколи називаємо органіка є у дитини, тобто органічне ураження центральної нервової системи. І зараз я трохи хочу детальніше зупинитися на особливостях кожного з цих ступенів, про які я сьогодні буду говорити.
для того, щоб ви краще зрозуміли своїх учнів, які мають той чи інший ступень порушення інтелекту. Діти з легким ступенем порушення інтелекту мають труднощі в концентрації уваги. Я думаю, що якщо у вас учні є з легким ступенем порушення інтелекту, то ви бачили, що дитина часто відволікається, вона не може сконцентрувати увагу на тому предметі, який вивчається, або дуже розглядає довгу картинку. У дитини переважає більше фразове мовлення, інколи є слова, а є цілі фрази, які вона запам'ятовує і вже використовує у своєму мовленні. Дуже часто діти самостійні, і їм необхіден тільки частковий супровід дорослого. Діти з легким ступенем порушення інтелекту, вони потребують додаткового часу, вони потребують індивідуальних інструкцій, вказівок, дуже часто потребують нагадування, що зараз, наприклад, урок математики, тобі потрібно подивитися на дошку, або потрібно подивитися на вчителя і послухати, що зараз відбувається на уроці. В них переважає пасивний словник над активним, тобто вони запам'ятовують дуже багато слів, але більшість слів вони не можуть відтворити. Вони не можуть розповісти, що вони 100% їх знають. Але якщо ми даємо їм картинки або даємо їм предмети, і вони ці предмети знають, вони обов'язково вибирають правильно. В них уповільнюється розвиток відчуттів. Низька мотивація через те, що знижена пізнавальна діяльність. Мислення в них конкретне, і воно обмежене тільки тим досвідом, який вони мають. Низька здатність до узагальнення та абстрагування, тому які слова абстрактні, вони їх не будуть розуміти і будуть навпаки дратуватися через те, що їм не зрозуміло, що вчитель хоче від них. До речі, дуже важливо, в підлітковому віці діти з легким ступенем порушення інтелекту, вони починають розуміти про те, що вони якимось чином відрізняються від інших дітей, про те, що вони не схожі. І тому дуже часто через те, що вони не знаходять відповідь, чому таке відбувається, в них з'являються депресивні і тривожні стани. Тому якщо у вас є підлітки з легким ступенем порушення інтелекту, обов'язково працюйте в зв'язці із психологом. Наступний рівень – це помірний ступінь інтелектуального порушення. Такі діти, вони мають достатній рівень комунікації на елементарному рівні. В них фразове мовлення, вони теж розмовляють фразами. Тому часто вчителю потрібно проговорювати «скажи, будь ласка, повним реченням» або «почати це речення». Потребують супроводу і потребують додаткових опор. Тобто їм потрібна або візуалізація в картинках, або предмети, які будуть на столі. Вони довгий час не можуть слухати пояснення вчителя, якщо воно відбувається в усній формі. Дуже важко їм даються соціальні сигнали від інших. І часто діти з помірним ступенем інтелектуального порушення, вони не щитують емоції дорослих. Тому про емоції і потрібно говорити і працювати якраз з соціально-емоційною сферою таких дітей. І, можливо, навіть ставити це як в ціль в індивідуальній програмі розвитку. Більшість навичок самообслуговування діти з помірним ступенем інтелектуального порушення, вони якраз опановують. Тому навички самообслуговування необхідні. І якраз навички самообслуговування ми теж можемо вносити в індивідуальну програму розвитку для того, щоб дитина вчилася і засвоювала ці навички і була успішна через те, що вона може самостійно себе обслуговувати.
При помірному ступені інтелектуального порушення дитині є потреба в розширених інструкціях та в розширених опорах. Тобто інструкція, можливо, має бути прописана, чи може має бути алгоритм цієї інструкції. Тобто щось має бути для того, щоб ще допомога була для того, щоб дитина не розгубилася і те завдання, яке ви їй даєте, вона змогла виконати. Інколи у дітей з помірним ступенем інтелектуального порушення фрагментовані думки, тобто вони думають фрагментами. На що подивилися, у них одразу виникли думки, потім подивилися на інше. І це такі пазли, які потрібно вчителю потім з'єднати, об'єднати. У нас це виходить автоматично. Наступний тяжкий ступінь інтелектуальних порушень – мовлення у дітей, комунікація на мінімальному рівні. Є певні короткі слова, які вони використовують, або вони використовують повністю невербальні форми комунікації, або картки альтернативної комунікації, чи, можливо, жести. В них можуть бути труднощі з моторними навичками. Діти фізично слабкі, і дуже часто потрібно багато спроб, багато вправ на те, щоб дитина, наприклад, тримала ручку або фломастер для того, щоб малювати чи писати. При тяжкому ступені інтелектуальних порушень діти потребують щоденної регулярної допомоги, супроводу і самообслуговування. Дуже важливий тут нагляд за безпекою дитини, тому що дуже часто при тяжких ступенях інтелектуальних порушень дитина не розуміє, що безпечно, а що небезпечно. І часто вона може травмуватися, тому що вона не розуміє, що це може бути небезпечно. Тому отут потрібно акцент робити на тому, щоб вчити дитину, що можна робити, чого робити не можна, що є безпечним в просторі, що є небезпечним. Діти часто відволікаються, часто в них розсіяна увага. І, звісно, що так само, як і при легкому і помірному ступені, діти потребують формування елементарних соціально-побутових навичок. Знову ж таки, але тільки після тривалих і систематичних занять ці навички можуть сформуватися. І наступний глибокий ступінь інтелектуальних порушень – не знаю, чи є зараз, чи приходять діти з глибоким ступенем інтелектуальних порушень в класі. В клас інклюзивний поки що я не маю такої інформації, але якщо прийде, ви будете вже знати, на що потрібно орієнтуватися в цьому. Тому що при глибоких ступенях інтелектуальних порушень мовлення у дитини не розвинене, воно майже не розвивається. Є вокалізації, є крики, є якісь окремі звуки, але мовлення не розвивається. Вони уникають контакту з іншими, потребують постійного розвитку, постійної реабілітації, постійних тривалих систематичних занять. І ось тут відсутня повністю пізнавальна діяльність у дітей. Вони є малорухливими, теж мають значні моторні порушення. І їх можна впізнати за тим, що вони мають ще порушення смаку і нюху, тому дуже часто вони беруть все до рота, вони все їдять, все, що попадається під руку, це може бути ручка, олівець, папір і так далі, тобто все те, що їм попалося, вони це можуть їсти. Розібрали основні акценти, я вам дала на те, щоб ви подивилися всі ці 4 ступеня і вже орієнтувалися на кожний із них, тому що в кожному з них вже є підказки, що потрібно робити для того, щоб в індивідуальну програму розвитку вона була ефективною для цієї дитини. І що потрібно розвивати якраз у дітей.
Далі ми з вами поговоримо про те, на що, ну, в першу чергу потрібно спиратися вчителеві, коли проходить дитина в інклюзивний клас, дитина з інтелектуальним порушенням, тому що вся моя робота, яку я будую разом з дитиною, вона складається на дитині, на її особистості і саме на сильних сторонах цієї дитини. Тобто я ніколи не акцентую увагу на тому, що дитина не вміє робити, не вміє читати, не вміє писати. Я шукаю ті сильні сторони, на які я можу спертися і далі вибудовувати роботу. Тому вам такий інструмент для ваших учнів. Напишіть, будь ласка, в дві колоночки про учня, який є в вашому класі. В першій колоночці, які труднощі він має. В другій колоночці напишіть, які сильні сторони він має, для того, щоб ці колоночки у вас були постійно перед очима, і ви потім зможете там через 3 місяці переглянути на них. Можливо, те, що було з труднощів, вже не така трудність, і вона змінилася. Можливо, через півгоди, через півроку щось змінилося. Приклади ви бачите на екрані. Наприклад, дитина не розуміє складну дворівневу інструкцію. Дуже часто ми говоримо складними інструкціями, коли багато дуже використовуємо тексту, коли потрібно дати інструкцію до певного завдання. Для дітей з порушеннями інтелекту це надто складно. Для них має бути на початку проста, при тому однорівнева інструкція. Наприклад, яка буде складатися з дієслова і іменника. «Поклади ручку». І все. Тобто з двох слів оця інструкція, яку зможе зрозуміти дитина. Сильна сторона, якщо дитина не розуміє дворівневі інструкції, але розуміє і слідує простим побутовим інструкціям, то це буде його сильна сторона. Тому мені потрібно перебудувати роботу таким чином, щоб я, як вчитель, вчилася говорити якраз простими інструкціями до дитини, які їй будуть зрозумілі, доступні, прості, для того, щоб вона змогла їх якраз використати. Ще одна трудність – дитина не може писати слова, наприклад, самостійно. Але дитина може замальовувати літери. Тобто, яким чином це виглядає в інклюзивному класі? Коли діти пишуть певні слова, в дитини вже є аркуш паперу, де ці слова вже прописані, і дитині потрібно замалювати ті ж самі слова, які пишуть діти, але замалювати в них літери. Тобто це дитина може робити чудово, тобто ми даємо їй спрощене і доступне завдання. Якщо дитина не пише під диктовку, то ми дивимося, що вона вміє робити. Наприклад, вона може списувати з дошки, або вона може списати з індивідуальної картки. Тоді ми просто готуємо на урок індивідуальну картку, і коли вчитель диктує текст, той самий текст у дитини вже лежить перед очима, і вона його буде списувати. Дуже часто про труднощі і сильні сторони я розповідаю батькам, тому що є батьки, які намагаються зробити так, щоб дитина навчилася зв'язувати шнурівки, але фізично у дитини це не виходить. І скільки вона не намагалася їх зав'язати, в неї завжди не успіх. І тому дитина часто роздратовується, буває злою. Але зараз 21 століття можна замість шнурівок застібувати липучки, які дуже прості в використанні, і можна купувати кросівки на липучках. Тобто для цього таке я пояснюю батькам, і батьки
купують кросівки на липочках, і дитині вона відчуває себе успішною, вона відчуває, що вона може це зробити, а не те, що вона цього зробити не може. Тому обирайтеся, будь ласка, на сильні сторони учнів, шукайте в них сильні сторони для того, щоб вони відчували, що вони потрібні і що вони теж можуть щось виконати самостійно. Співпраця з батьками дитини – це ключ до успіху. Вона дуже сильно важлива і потрібно починати співпрацю з батьками, як тільки батьки прийшли до школи і кажуть, що, мабуть, ми хочемо, щоб дитина тут вчилася. Тобто вже звідси потрібно починати працювати з батьками. Батьки різні, і ми, вчителі, в принципі, теж різні, у нас різні характери, різні темпераменти. І, звісно, що нам, вчителям, ми як спеціалісти, нам потрібно все ж таки підібрати той ключик до батьків, для того, щоб вони відкрилися, відчули, що ви безпечний дорослий, що вони можуть віддати вам свою дитину, тому що для батьків дитина – це є найцінніше, що у них є. І, звісно, що треба пам'ятати про те, що батьки, коли в них народжується дитина з інвалідністю, з інтелектуальним порушенням, вони цього не хочуть. Тобто дитина народжується, і вони самі перебувають в розгубленості, тому що вони не планували такого, що це таке станеться. І далі вони проходять всі стадії горювання до прийняття власної дитини, і ці стадії можуть розтягуватися до декількох років, десятків років. Тому ми маємо розуміти батьків, які приходять, і бути поруч з ними. Якщо нам потрібно щось розказати про дитину, ми м'яко і тактично маємо дати оцінку тієї ситуації, яка є. Об'єктивно описати поточний стан дитини, дати якісь відповідні рекомендації, але знову ж таки прості рекомендації. Треба дивитися на батьків. Якщо батьки можуть це виконати, то ми їм даємо ще більше. Якщо не можуть, то, можливо, потрібно поговорити з батьками, а яка допомога їм потрібна. Ніколи не руйнуйте надії батьків. Якщо батьки кажуть, що вони хочуть, щоб дитина навчилася читати, говоріть їм про те, що добре, давайте разом ми зможемо навчити дитину читати ще більше. Тобто давайте їм теж трохи відповідальності для того, щоб не було так, що саме спеціаліст, саме тільки вчитель має навчити дитину читати. А можливо, дитина ніколи не навчиться. Знаєте, що на цьому етапі дитина батьки просто не прийняли ще дитину такою, якою вона є, і вони сподіваються на те, що все буде чудово. Обов'язково діліться з батьками про успіхи дитини в школі. Використовуйте таку формулу бутерброда, я думаю, що ви її знаєте, коли ви починаєте розповідати батькам про те, що було дуже добре з дитиною, потім вставляєте всерединку те, що в неї не вийшло, бо коли у неї там трапилася істерика, а після цього знову завершуєте чимось хорошим. Тобто батькам дуже важливо чути, що вони приходять до спеціаліста, і спеціаліст вірить в дитину. Навіть якщо у дитини відбулася якась істерика, але все одно спеціаліст справився, що спеціаліст дійсно фахівець своєї справи. Ніколи не приймайте критику за особисту образу. Якщо батьки починають розповідати вам про те, що ви не можете нічого зробити з моєю дитиною, вона нічого не навчилася, це тільки тому, що вони ще не вірять в те, що ви зможете допомогти. Тому що в своєму житті, на жаль, батьки стикалися з різними спеціалістами. І вони вже мають певний досвід. Можливо, колись спеціалісти їм відмовили.
або не були тими спеціалістами, яким батьки могли довіритися. Тому будьте поруч з батьками, це важливо. Включайте батьків в команду супроводу. Обов'язково включайте. Збирайте онлайн-зустрічі разом. Це зараз можна зробити за допомогою різних конференцій. Це важливо, тому що таким чином ви будете віддавати частинку відповідальності і батькам, що батьки теж мають розвивати, навчати дитину і виховувати разом із спеціалістами. Розділяйте оцю відповідальність разом із батьками. І команда, співпраця команди, вона має відбутися для того, щоб дитина розуміла, що її цінують, що вона важлива, що її батьки люблять, що вона така сама, як і усі діти, і що вона теж може досягти якогось успіху у своєму власному житті. Коли проходить дитина до класу, і ми про дитину не знаємо нічого, я вам залишу тут опитувальник для батьків, яким ви можете скористатися. Не буду його перечитувати увесь, але знаєте, що співпраця з батьками, вона якраз дасть той результат, коли вони опишуть певні навички і досягнення, які вже має дитина, і ви подивитеся на дитину з іншого боку, ви подивитеся, а що вона вміє, чого вона не вміє, для того, щоб ви, спеціалісти, були підкованими. Тому обов'язково спілкуйтеся з батьками, співпрацюйте з ними, тому що батьки, вони є тою цінною інформацією, яка може бути нам корисна в роботі. Опитувальник заповнюється вільною формою, тобто як батьки його заповнюють, але завжди говоріть про те, що чим детальніше ви заповните цей опитувальник, тим буде краще для нас, тим ми можемо врахувати всі потреби дитини, всі її особливості для того, щоб зробити в класі їй простір, місце, щоб воно для неї було зручним, комфортним. І в цьому опитувальнику ви можете додавати свої пункти, які вам потрібно запитати у батьків, що про дитину. Можливо, якогось пункту тут не вистачає, зробіть його своїм індивідуальним і нехай дійсно він стане вам корисним в вашій роботі. Обов'язково в кінці для батьків часто я даю такий останній пункт, це ваш запит. А чого б вам хотілося, щоб у дитини було? Це важливо. Тому що часто батьки починають розповідати про те, що хотіла б, щоб там навчилася читати чи писати, або ще щось таке робити. А інколи батьки нічого не хочуть. Тобто звідси, від цього пункту ми вже зрозуміємо про батьків, які батьки, як вони допомагають, як вони підтримують дитину. І чи прийняли вони дитину такою, якою вона є. Дуже важливо про мотиватори запитати, що мотивує дитину. Тому що нам потрібно вперше в роботі в своїй, якщо до нас прийшла дитина з інтелектуальним порушенням, спиратися на те, що їй подобається, на те, що їй цікаво. Тому ми маємо вже підготуватися до спілкування з самою дитиною. І мотиватори, іграшки, її улюблені, вони допоможуть якраз зменшити відстань між вчителем і учнем. Так, йдемо далі. Після того, як дитина почала адаптуватися, почала відвідувати школу, і ми почали вже організовувати певне навчальне середовище для неї,
Пропоную вам ще такий інструмент – спостереження за дитиною протягом декількох тижнів, протягом місяця, навіть, можливо, 2 місяці, а потім це спостереження повторювати. Спостереження може займатися якраз асистент вчителя, який може прописувати, що змінилося у дитини, або що, чого потребує дитина. Знову ж таки, можна спостереження записувати у вільній формі, просто заведіть якийсь блокнот або зошит, де ви будете повністю розповідати про дитину, про її успіхи, досягнення. А можливо, ви зробите таку анкетку, як у мене є, в ній вже є певні пункти, можливо, ви якийсь пункт собі додасте. Наприклад, виражає емоції чи не виражає емоції, чи слідує правилам, які є в класі, або не слідує, чи, наприклад, спілкується з дітьми чи ні, має істерики або немає. І є 3 такі кольори, які ви можете використовувати, просто замальовувати, наприклад, ставите дату і замальовуєте. Якщо була істерика, то це так, це зелений колір. Якщо частково і була істерика, але невелика, це жовтий колір. Якщо не було істерики, це червоний колір. І таким чином по кожному пункту ви проставляєте собі ці кольори, зафарбовуєте. Він дуже легкий у використанні, ця анкета, і в кінці місяця, наприклад, ви можете вже подивитися динаміку, ага, що відбулося, можливо, дитина вже має менше істерик, або, наприклад, вона почала спілкуватися з дітьми, або вона почала ділитися іграшками, чи почала виражати свої емоції, і таким чином ми будемо бачити, що дитина змінюється і що ми йдемо в правильному напрямку. Або навпаки, у дитини все гірше і гірше стан, значить, щось потрібно змінювати. Нам, значить, повністю ще раз зібратися командою, проговорити, обговорити, що дитині не вистачає, чому вона себе небезпечно почуває, чому в неї, наприклад, істерики ще більше розвиваються. Тобто знайти причину цьому. Далі, переходимо до індивідуальної програми розвитку і про важливі цілі. Ви вже сьогодні писали на початку. На що особливо потрібно звернути увагу, це на такі 4 великі, я їх виділила, навички, які потрібні для дітей з інтелектуальними порушеннями. Перше – це побутові навички. Коли дитина приходить і до школи, і вона не може, наприклад, висидіти за столом, а нам потрібно її навчити читати, то ми, якщо будемо всі свої зусилля пускати саме на те, щоб вчити її читати, при цьому вона не сидить за партою, то ми, значить, йдемо кудись не туди. Тобто нам завжди потрібно починати з побутових навичок. Тому обов'язково у мами розпитати, у тата, у батьків, у опікуна, який приводить, що дитина вміє робити сама, а чого вона не вміє робити і що їй потрібно робити. Побутові навички, одягання, роздягання, яке потрібне в школі, це особиста гігієна, самостійне харчування, тому що діти йдуть в їдальню їсти, прибрати за собою, наприклад, очистити робоче місце і так далі. Тобто ті побутові навички, які їй потрібні протягом перебування в школі. Другий блок – це комунікативні навички, дуже важливі. Тому що бачили, коли я розповідала про особливості кожного ступеня, в кожному ступені немає розверненого мовлення, є фразове мовлення, да, або є мовлення за допомогою одного слова, або взагалі мовлення відсутнє у дитини. А нам потрібно знайти з нею контакт і нам потрібно
навчити дитину якимось чином відповідати на запитання, для того, щоб зрозуміти, чи засвоїла вона певне завдання, чи не засвоїла, або для того, щоб просто запитати, який в неї настрій, або чого вона рюмсе на уроці. Тобто комунікативні навички, вони вкрай важливі. Комунікативних навичок, розуміння зверненого мовлення, виконання інструкцій вчителя, здатність відповідати, наприклад, на закриті запитання чи на відкриті запитання. Наступна теж велика – це соціальні навички. Соціальні навички – це спілкування з однолітками. Діти з інтелектуальними порушеннями і діти з особливими освітніми потребами, вони проходять в клас, і в законі про інклюзію написано, що основною ціллю є соціалізація, є інтеграція дітей з особливими освітніми потребами. Тому соціальні навички, їх теж потрібно прописувати в індивідуальну програму розвитку. Це вміння працювати в парі, це вміння працювати в групі, це спілкуватися з однолітками на перерві. І тільки в останню чергу, подивіться, є академічні навички. Академічні навички, зрозуміло, в залежності від віку дитини, від програми, яка є у дитини, якраз вчитель виписує ті навички, які потрібно дитині засвоїти з різних навчальних предметів. Розрізнення кольорів, або вміти рахувати до 20, там, вміти розповідати про кругообіг води в природі і так далі. Тобто, подивіться, будь ласка, коли ми прописуємо ІПР, ми обов'язково маємо продивитися побутові навички, комунікативні навички прописати, соціальні, і тільки в кінці маємо дійти вже до академічних навичок. Тому що в більшості академічні навички залежать від побутових, комунікативних, соціальних навичок. Наприклад, якщо ми не зможемо розвинути комунікативні навички в дитину, то чи зможемо ми з нею поспілкуватися і попросити, щоб вона порахувала до 20, а це нам потрібно, щоб ми її навчили рахувати до 20. Тобто оці навички, вони є такими першочерговими, я б назвала їх, а потім вже все інше. І я далі буду свою роботу будувати таким чином, що ми розглянемо різні методи і прийоми, як навчити дитину з інтелектуальними порушеннями якраз побутовим навичкам, комунікативним, соціальним навичкам, академічним навичкам. Це будуть такі прийоми, які ефективні в роботі, і ми їх вже давно використовуємо і бачимо результат, який вони дають. Далі я покажу вам табличку, в ній є багато навичок. І це такі собі цілі, які ви можете прописувати для дитини. Подивіться, будь ласка, що головне в цих цілях, те, що ціль має бути конкретною, вона має вимірюватися. Наприклад, якщо ми ставимо ціль на півроку, нехай це буде ціль робити вибір, щоб дитина вчилася робити вибір. То в кінці, через півроку, ми зможемо перевірити, чи дійсно вона може робити вибір, і ми можемо їй запропонувати якесь завдання, яким можемо виміряти цю ціль. Якщо ми просто напишемо в цілі розвиток пізнавальної діяльності, то тоді ми не зможемо виміряти її. Тому цілі ставте, будь ласка, конкретними. Або, наприклад, вміти сидіти на стільці, чи вміти висиджувати урок, наприклад. І це конкретна ціль. І якщо ви за півроку досягли успіху, і дійсно дитина вже звикла, вона адаптувалася, вона може висидіти все з заняття, то значить ціль потрібно переписувати і переглядати, і вставити вже інші цілі.
Основні кроки, які потрібні у навчанні для дітей з інтелектуальними порушеннями. Найперший крок – це контакт вчителя і учня. Це дуже важливо, тому що учню потрібно буде розуміти, кого учень має слухати, і інструкції, кого йому потрібно виконувати. Тобто вчитель і учень, в них має встановитися такий позитивно-емоційний контакт для того, щоб учень розумів, що вчитель є безпечною людиною, дорослою, яка зможе захистити і яка його хвалить і ні в якому разі не оцінює. У учня, у кожного учня з інтелектуальними порушеннями свій темп розвитку. Подивіться на своїх учнів, який у них темп розвитку. Якщо вони виконують завдання якесь дуже повільно, дайте їм цей час. Значить, їм потрібно цей час для того, щоб зрозуміти це завдання, сфокусувати свою увагу, сконцентруватися на ньому. Значить, вони не можуть швидше зробити це завдання. Маленькі успіхи, найменші успіхи, вони завжди мають підкріплятися нами, дорослими. Відсутність успіхів, вона завжди не оцінюється. Ми шукаємо навіть в відсутності успіхів щось таке, що дитина зуміла зробити, і за це ми її будемо хвалити. Обов'язково перед тим, як дитина з інтелектуальними порушеннями прийде в клас до дітей нормотипових, потрібно підготовити і середовище, адаптувати місце для дитини, і обов'язково проговорити з учнями. Можливо, навіть розказати, що таке інтелектуальне порушення, але зважаючи на вік дітей. Можливо, сказати про те, що у дітей з інтелектуальним порушенням мозок розвивається трохи по-іншому. Тому вони по-іншому сприймають, бачать це середовище. І для того, щоб потім в колективі не було булінгу і цю дитину могли прийняти. Формуйте здатність комунікувати з іншими. Дуже часто діти з інтелектуальними порушеннями, якщо вони в успішному емоційному контакті з дорослим вчителем, і дуже часто вони в ньому і залишаються, і вони не хочуть виходити з цієї зони комфорту і далі з кимось ще розмовляти і комунікувати. Отут робота вчителя якраз організаторська в тому, щоб все ж таки зробити так, щоб дитина почала комунікувати і з іншими дітьми, і з асистентом вчителя, і з іншими вчителями. Тому що для дитини оці різні знайомства, вони дають можливість продумати стратегію, а як спілкуватися з цією людиною або дитиною. І вони дають можливість до розвитку. Формування соціальних навичок, сьогодні будемо про них теж детальніше говорити. Навчайте практичному використанню понять. Всі поняття просторові, кількісні, часові, вони є абстрактними для дітей з інтелектуальними порушеннями. Тому, перевіряючи свій урок, готуючись до свого уроку, якщо ви розумієте, що є якесь поняття, яке є абстрактним, спробуйте підібрати асоціацію до нього, якийсь предмет принести учневі, щоб він все ж таки зміг подивитися на нього і в нього склався такий ряд асоціацій із цим словом абстрактним і з тими предметами, які будуть асоціюватися з цим поняттям. Або зробіть візуалізацію, зробіть картинки. Уміння самообслуговування – це теж основний крок у навчанні. Розвиток творчості і творчої активності. Багато дітей з інтелектуальними порушеннями, їм просто необхідно вираження через творчість, через малювати, співати, танцювати.
Вони таким чином вони краще навчаються, таким чином вони найуспішніші в цьому. Якісь нестандартні завдання, можливо, практичні заняття в більшості. І обов'язково готуйте дитину до перерви. Діти з інтелектуальними порушеннями дуже часто не розуміють, що відбувається на перерві і що потрібно робити. Отут потрібно розробити модель, а що робити на перерві. Трохи пізніше теж окремо детальніше зупинюся на цьому. І далі ми з вами поговоримо про методи вже, прийоми, роботи, які ви можете використовувати для розвитку побутових навичок. З них почнемо. Перше – це створіть алгоритм для дитини, що за чим має відбуватися у школі. Нехай цей алгоритм буде візуалізований, тобто він має розуміти, що якщо він проходить в клас, що він потім робить. Він там роздягається, складає в шафку одяг, далі він сідає за свою парту. Тобто розробіть оцей алгоритм для того, щоб дитині було простіше, доступніше розуміти, що за чим відбувається. Для дітей з інтелектуальними порушеннями це надважливо, щоб їм були додаткові підказки і опори, тоді вони будуть почувати себе в безпеці. Зробіть малюнки або сфотографуйте ті місця, де буває дитина в школі. Туалет, їдальня, спортивна зала, клас. Нехай ці фотографії будуть у дитини, розмістіть їх в блокноті дитини, для того, щоб вона розуміла, куди їй потрібно йти. Тобто це підказка для того, щоб дитина співставила фотографію з реальним місцем, куди їй потрібно йти. Навчайте самостійності в побутових навичках. Кожну побутову навичку, яку ви берете, наприклад, одягання шапки, обов'язково потрібно розпочати на маленькі кроки. Наприклад, знайти шапку. Перший крок. Другий – взяти шапку в руки. Третій крок – поставити два пальця в шапку для того, щоб розтягнути її і надіти на голову. Там четвертий крок – піднести до голови, п'ятий – натягнути на голову. Шостий – поправити перед дзеркалом, подивитися, щоб все чудово виглядало. Тобто розробіть оці кроки. Коли у дітей розроблені кроки і вони роблять по цим крокам, вони запам'ятовують і ця навичка стає автоматичною. І ця автоматична навичка потім просто в них запам'ятовується і їм не потрібна та візуальна підказка, вони це роблять самостійно. Візуалізуйте будь-яку навичку, тобто робіть її в картинці або замальовуйте, або ще діти з інтелектуальними порушеннями, вони можуть через тіло запам'ятовувати. Тому придумуйте, будь ласка, рухи на певну навичку, яку є. У нас, наприклад, про правила буду трохи пізніше говорити, але кожне правило, яке є в нашому класі, воно паралельно ми придумали рухи до цих правил. І кожне правило, яке ми говоримо словесно, ми підкріпляємо ще певним рухом. І тоді дитині з інтелектуальним порушенням простіше проговорити ці правила, і вона їх швидше буде згадувати. Тобто відбувається це таким чином. Спочатку йде рух, потім вона згадує це правило і словесно його проговорює. Так само можна вчити вірші з дитиною, коли на кожне певне слово можна просто підібрати певні рухи. І таким чином відбувається, що дитина разом з рухами може швидше запам'ятати той вірш, який потрібен.
Навчання соціально-побутовим навичкам, воно починається з тут і зараз. Це найперше. Якщо у вас ще немає навчання соціально-побутовим навичкам або немає їх в цілях індивідуальної програми розвитку, то ви, коли прослухаєте мій вебінар і захочете це зробити, робіть тут і зараз. Якщо ви прийшли і хочете все ж таки почати вчити чомусь дитину, зробіть це. Друге, нам потрібно спертися на досвід дитини. Про цей досвід можуть розказати батьки. А як дитина самостійно одягає шапку? Да? Або як дитина самостійно перевзувається? Чи може вона це робити самостійно, чи ні? Тобто нам потрібно це все вияснити в батьків. Орієнтуйтесь, будь ласка, не на реальний вік дитини, що, наприклад, в цьому вже ж віці дитина могла б і вдягатися. Тут немає орієнтування на вік у дітей з інтелектуальним порушенням. Є готовність до навчання. Якщо дитина готова до навчання і вона може опанувати це, то нехай це робить. Почніть опановувати, до речі, навичку з кінця. Якщо ви покроково пропишете, пам'ятаєте про шапку, коли я розповідала, перший крок, другий крок і останній крок, коли самостійно вдягає шапку. Почніть з останнього, коли ви не просто одягли шапку на дитину, а ви цю шапку приклали до голови, взяли дві руки дитини, і вона має самостійно натягнути собі цю шапку на голову. Тобто починайте з кінця і дуже ефективно потім ця навичка спрацьовує, коли дитина навчилася вже натягати на себе, далі вона вже, ви можете попередню навичку, попередній крок брати і знову ж таки попередній вона теж вивчить і таким чином вона опанує повністю всю цю навичку. Коментуйте все, що ви робите для дитини або те, що робить дитина. Наприклад, Юрко, зараз ти вдягаєш куртку, шарф ти вдягаєш з моєю допомогою. Тобто коментуйте для того, щоб у дитини відкладалося поняття того, що дійсно є у дитини таке бачення того, що дитина змогла це реалізувати і вона змогла зробити якраз це самостійно. І в неї оці всі інструкції словесні, які ви будете говорити, якраз всі ці інструкції словесні, вони будуть запам'ятовуватися і відкладатися. І дуже часто таке відбувається в наших учнів з інтелектуальними порушеннями. Коли ми працюємо з ними, ми бачимо, що коли ми одні ті самі фрази використовуємо для навчання, може бути таке, що там через декілька тижнів, робивши ту саму рутину, дитина проговорюється замість нас, і це для нас таке досягнення і такий великий-великий результат, тому що вона це запам'ятала і вона це якраз відтворила. Покрокові інструкції. Їх можна написати самостійно. Покрокова інструкція, от, наприклад, мити руки, ви бачите перед собою. Це для того, щоб ви зрозуміли, що у кожної навички або у кожної інструкції є покроковість. Ми про це забуваємо, тому що діти, нормотипові діти, вони можуть це зробити одразу. Вони весь цей алгоритм швидко прийняли, швидко засвоїли і швидко почали виконувати. Пам'ятайте, що для дітей з інтелектуальними порушеннями якраз важливо зробити оцю покрокову інструкцію для того, щоб вони розуміли, що за чим відбувається. І якщо говорити про візуалізацію, то ось такі візуалізації ви можете якраз вішати у себе в туалеті для того, щоб дитина розуміла, що за чим потрібно виконувати. Це для неї була такою собі підказкою.
в нас у школі це виглядає ось таким чином, навіть з туалетним папером, навіть з тим, щоб помити руки, або де гаряча вода, де холодна, воно все провізуалізовано. І навіть рідке мило, що потрібно натиснути, стрілка вниз. Це важливо, тому що це є опорою для дитини. І в якийсь момент дитина вже після навчання вона не потребує цих підказок, і вона вже буде робити це на автоматі. Да? Тоді ми можемо сказати, що ця навичка вже автоматизована. Далі, методи для розвитку комунікативних навичок. Ця тема, яку я дуже сильно люблю, тому що розумію, що поки не буде комунікативних навичок, поки ми не почнемо спілкуватися з дитиною, ми не зможемо її чомусь навчити. В методах для розвитку комунікативних навичок важливим є те, щоб ми проговорювали дитині, що вона робить в цей момент. Якщо дитина малює, ми можемо говорити: «Іванко зараз малює слона». Тобто ми маємо дати оту словесну частину, вербальну частину, яку дитина не може самостійно продумати у себе в голові. Коли ми звертаємося до дитини, ми маємо усміхатися з щирою посмішкою. Дуже часто можна для того, щоб привернути увагу дитину, торкнутися до її руки для того, щоб дитина відреагувала. Для дітей з інтелектуальними порушеннями дуже сильно важливо, щоб їм давали час на відповідь. Тому давайте, будь ласка, час на відповідь дітям. Якщо це навіть буде дуже довго, все одно їм потрібно запустити мозок і потрібно все це проаналізувати. Радійте успіхам і хваліть. Відповідайте на різні звуки. Якщо дитина не розмовляє фразовим мовленням, а вона якісь звуки видає або вокалізує, навіть якісь випадкові, все одно відповідайте, що «да, я тебе чую», наприклад. «Ти сказав або дав правильну відповідь». Тобто таким чином ми підкріпляємо те, що ми бачимо дитину, те, що це вона зробила, і вона розуміє, що ці звуки вона робить. І таким чином в неї буде мовлення ще більше розвиватися. На парті в дитині дитина заберіть зайві предмети і картинки, тобто ті, які мають відволікати її, тому що в неї і так знижена концентрація уваги, тому обов'язково потрібно робити так, щоб дитина концентрувалась тільки на тому, що потрібно на тут і зараз. Привчайте до почерговості спілкування. Часто діти, які дуже багато балакають, вони балакають навіть не чують, не слухають при цьому дорослого. Нам потрібно розказати про те, що комунікація відбувається почергово. Одна людина говорить, запитує, інша людина слухає, а потім вже відповідає. В цьому випадку ми робимо такі картки, картка «Вчитель» з візуалізацією, картка «Учень», і вчитель піднімає ту картку, хто зараз говорить. Якщо учень говорить, то значить це картка учня. Якщо вчитель, то, звісно, вчитель. І формуйте навички самостійності. Навіть якщо ви супроводжуєте дитину, пам'ятайте про те, що вона все одно має робити щось самостійно. Тому що коли діти роблять щось самостійно, в них навіть плечі вирівнюються, тому що вони відчувають свою значимість. Дуже люблю цю схемку про комунікацію мовлення і мову. На неї теж спираюся в навчанні. І
в тому, як будувати спілкування з дітьми, комунікація, вона лежить найперше. Тобто ми маємо починати не з мови, а починати з комунікації. Комунікація – це емоції, комунікація – це жести, комунікація – це навіть кліпнути очима, чи подивитися, або не подивитися. Можливо, тілоположення – це теж про комунікацію. Тобто, перше, з чого нам потрібно починати, це розвивати комунікацію між дорослим і, між дорослим і учнем. Далі, коли комунікація налагоджена і ми розуміємо один одного, учень розуміє, що я вчитель хочу від учня, я вчитель розуміє, що учень зрозумів і виконав, тоді комунікація може бути налагоджена. Тоді ми можемо переходити на другий рівень, на другому рівні мовлення. Мовлення – це посемне мовлення, знаєте, і усне мовлення. І ось тільки тоді ми можемо переказувати, вчити слова, ми можемо вчитися писати, тільки тоді. Тому що коли комунікація ще не налаштована, а ми вже дитині даємо ручку і говоримо про те, щоб вона почала писати слова, текст, чи не знаю, замальовувати щось, то звісно, що дитина не розуміє, тому що комунікація ще не відбулася. Тому мовлення на другому і тільки на третій частині – це мова. Мова – це українська мова, англійська мова, російська мова і так далі, так далі. Це вже про символи, які є в цій мові, про те, з чого вона складається і так далі. Тобто це вже ще складніше. Тому починаємо з фундаменту, закладаємо комунікацію як фундамент і далі вже працюємо і переходимо до складнішого. В комунікації, якщо взяти саму комунікацію в фундаменті, є три такі основні комунікативні акти, які нам потрібно розібрати для того, щоб знайти комунікацію з будь-яким учнем. Тому що є учень, який розмовляє, є учень, який не розмовляє, є учень, який розмовляє тільки одним словом, він постійно проговорює і скандує «мама, мама, мама, мама». Є учень, який користується жестовою мовою, є учень, який користується альтернативною комунікацією. Тобто учні різні, різні досягнення у них, різні успіхи і різний, звісно, що досвід. Тому комунікація, вона починається з таких базових, основних комунікативних актів, називаються базові. І це дихання, це звуки, це емоції, положення тіла, рухи тіла, це місце положення в проспекторі. Тобто це те, на що ми можемо звертати увагу, дивлячись на учня. Якщо ми ще не розуміємо, яка комунікація між нами, але знаємо про те, що дитина сидить і починає швидко дихати, ми їй дали перед цим завдання, і, можливо, вона не справляється з ним, а ми почали, що з диханням у дитини воно було спокійним, а тепер воно неспокійне, щось відбувається, можливо, завдання складне, або, можливо, щось з дитиною трапилося. Тобто оце вже про комунікацію, про комунікативні акти. Є діти, які користуються тільки базовими комунікативними актами. Наприклад, діти, які не розмовляють, а по дітям можна зчитувати їхні емоції і таким чином розуміти, що з дитиною відбувається, або чи подобається їй це, чи не подобається. Але все ж таки базові, вони закладені у всіх нас, вони закладені нам природою, і ми маємо їх помічати як вчителі, але все одно маємо розвивати хоч би до простих, навіть якщо дитина не розмовляє, а може кивнути головою в відповідь, ми маємо її цьому навчити. В простих
комунікативних актах може дитина показувати очима, наприклад, на літери. Вона показує очима на певну літеру, і ми розуміємо про те, що вона розуміє, що ми від неї хочемо. Кивок головою, можливо, якийсь тактильний контакт. Можливо, якщо твоя відповідь так, підніми руку, і дитина піднімає руку, і це вже говорить про комунікацію. Або контакт з предметом, або картки, ми задаємо закриті запитання, і відповідь має бути так, або відповідь має бути ні. І тоді на цьому ми можемо вже будувати якраз комунікацію. І складні комунікативні акти – це вже мовлення усне, да, коли ми можемо розмовляти і свої думки висловлювати. Це письмове мовлення, коли дитина може написати, тому що є діти, які не можуть написати, але можуть сказати. В складних це жестова мова, макатон, трохи пізніше про неї скажу в цих комунікативних навичках, або дошка з картками, через які теж можна комунікувати. Тобто комунікація, вона буває різною. Найголовніше, що нам потрібно все ж таки цю комунікацію здійснити для того, щоб потім почався процес уже навчання і засвоєння знань, які ми будемо їй давати. Є приклад, наприклад, у такої комунікативної таблиці, коли дитина не може говорити, але може показати рукою, наприклад, так, ні. І вчитель може запитувати у дитини. Коли він не знає, може показати не знаю, і нам потрібно навчити показувати на саме фразу «не знаю», або «хочу пити», «хочу їсти» чи «хочу в туалет». Все це є. А також дитина знає літери, і вона може складати із літер певне слово. І може пальцем показувати відповідь, саме складаючи слово із літер. Тому комунікативна таблиця, вона дієва, і з нею можна теж дуже добре працювати. І ця комунікативна таблиця, вона індивідуальна, вона лежить завжди у учня на парті для того, щоб учень розумів, що потрібно, коли потрібно відповісти, він брав її і якраз відповідав. Макатон, вже проговорювала я, це спрощена жестова мова, яка використовується якраз для дітей з інтелектуальними порушеннями, коли дитина не може говорити, але може показати жестами. І в макатоні, в навчанні використовуються три складові такі. Це слово, яке говорить вчитель, це обов'язково жест. І це ще підкріплення картинкою, наприклад, картинкою, яку ви зараз бачите на екрані. І в нас є в школі учні, які систему макатон потрохи освоюють, і таким чином ми можемо з ними почати спілкуватися. І ця система макатон, вона побудована на наших жестах, які є побутові жести в нашому житті. Ми, коли вітаємося, ми кажемо «привіт» і махаємо рукою, тобто в макатоні це «привіт», або «будь ласка», або коли ми просимо сісти, ми завжди показуємо такий рух рукою, щоб дитина сіла, чи дом, будиночок, да, у нас знову ж таки ми показуємо трикутником, складаючи руку, або книжка, яка відкривається, да, відкрий книжку. От така система, вона працює, вона ефективна для дітей, ми можемо якраз комунікувати через неї. І іншим дітям теж цікаво вчити ці жести, тому що вони можуть теж спілкуватися не тільки словесно, але й ще й такою спрощеною жестовою мовою.
Є альтернативна комунікація з різноманітними картками. Я сьогодні теж скажу, де можна придбати такі картки. Є різні, правда, картки. Так, ні, почекай, візьми, дай, чи я хочу або я не хочу, чи картка допоможи мені, будь ласка, чи картка слухай, якщо ми показуємо цю картку, то учень розуміє про те, що зараз говорить вчитель, і ми можемо навіть жестом показувати, що послухай, будь ласка, або ми показуємо цю картку, або якщо дитина чогось хоче, ми говоримо почекай 5 хвилин, і потім підеш на перерву, наприклад, коли урок закінчиться. Тобто вони є різні, і їх теж можна використовувати для того, щоб комунікація була ефективною. Можливості для комунікації дітей з особливими освітніми потребами. Найкраще я прописала в цій презентації – це давати вибір учням. Дуже важливо для дітей з різними особливими освітніми потребами, а також для дітей з інтелектуальними порушеннями, коли ми даємо вибір. Ти хочеш цю вправу виконати, ти хочеш намалювати, чи ти хочеш написати? І, до речі, всім учням, всім дітям, нормотиповим дітям, вибір дуже важливий. Це говорить про те, що ми їх поважаємо як особистостей. Пропонуйте матеріали для роботи, з якими учню потрібна допомога. І завжди чекайте. Тобто все, що ви даєте, будь-яке завдання, яке ви пропонуєте, далі чекайте. Ну, ми дуже швидкі, і нам хочеться одразу, щоб відповідь була, але діти з інтелектуальними порушеннями мають включитися, і, можливо, нам потрібно буде декілька разів повторити для того, щоб вони включилися і все ж таки почали думати, яку відповідь дати. Створюйте паузи на заняттях. Паузи потрібні для того, щоб включитися і подумати. Якщо ми щось роздаємо для дитини з інтелектуальними порушеннями, ви можете покласти, наприклад, зошит, який їй потрібен, трохи далі, для того, щоб вона дотягнулася до нього. Тобто створювати їй такі вже міні-завдання, які вона може зробити і які будуть розвивати її активність так само. Давайте те, чого хочеться учню, малими частинами. Є багато мотиваторів, про які вам розкажуть вже батьки. І якщо дитина звикла працювати, наприклад, з ліхтариком, який їй дуже подобається, тому що вона його постійно включає і виключає, то давайте їй цей ліхтарик такими малесенькими частинами. Тобто не постійно, не те, щоб на цілому уроці вона має бавитися з цим ліхтариком. Але робіть так, що вона виконала цю вправу, вона отримала цей ліхтарик. І тоді у вас навчання стане ефективним. Попросити про допомогу. Вчіть дітей з інтелектуальними порушеннями просити про допомогу. Я навіть в цілі ставлю обов'язково попросити про допомогу. Тому що картку малюємо і у нас попросити про допомогу навіть є в правилах. Я трохи пізніше покажу правила нашої школи, нашого класу. Попросити предмет якийсь теж вчить цьому. Зробити вибір. Попросити зупинити заняття. Наприклад, якщо вчитель щось розповідає, а учневі щось потрібно, цьому потрібно навчити. Тому що часто діти з інтелектуальним порушенням не розуміють, що потрібно, що є потреба, наприклад, сходити в туалет, і тут їх потрібно цьому якраз вчити. Попросити повторити матеріал. Не почув, відволікся, не сконцентрував увагу. Тут дуже важливо, щоб дитина
могла повторити. Не ми побачили, що дитині потрібно повторити, щоб дитина могла це свідомо зробити. Сказати ні або посперечатися, наприклад, з вчителем, чи попросити уваги, чи попросити прокоментувати або надати якусь додаткову інформацію. Тобто все це можна якраз використовувати в цілях, в індивідуальній програмі розвитку для того, щоб дитина більше розвивалася і була самостійною. Ми ще використовуємо такий інструмент, як комунікативний паспорт. Можливо, ви вже знаєте про це. Комунікативний паспорт, до речі, в нас пишуть батьки, притому вони складають його від імені своєї дитини. Мене звуть так-то, і вся інформація, яка є про мене. В цьому комунікативному паспорті є дуже багато корисної інформації, яка потрібна на самому уроці, або яка потрібна під час перебування дитини в школі. В ній є інформація, яка подана не з жалісливої сторони, а з сторони позитивної, з сильних сторін. Якщо мене звуть Матвій, наприклад, і я симпатичний хлопець, і це чудово, коли дитина чує про себе такі речі. Про те, що я розумію тільки прості речення, прості інструкції, те, що я можу відповідати на уроках так, а можу відповідати ні, по-іншому я не можу відповідати. Я, наприклад, дуже люблю товаришувати. І ось тут в комунікативному паспорті ще записується, в мене є труднощі з чим. Наприклад, в мене є труднощі з розумінням. Наприклад, я не розумію абстрактні слова. Або обов'язково прописується, як я їм, чи є в мене якась алергія на певні продукти, чи, можливо, в мене дієта. Тому обов'язково це все прописується. Як я п'ю? Да, я п'ю, якась дитина може самостійно пити з чашки, якась дитина тільки з пляшки. І ми маємо знати теж про це. Тобто комунікативний паспорт, він навіть є таким діагностичним інструментом, тому що коли ми його прописуємо на початку року, потім ми в кінці року можемо відкрити цей паспорт і подивитися в нього, а що змінилося. Можливо, дитина вже може відповідати так, ні і не знаю. І це буде нашим досягненням, що дитина почала спілкуватися і відповідати більшою кількістю слів. Ще в комунікативному паспорті обов'язково вказуються ліки, які приймає, якщо є лік, який потрібно дати, про різні порушення, які є у дитини, наприклад, якщо паралельно у дитини епілепсія або у дитини аутизм, або у дитини порушення слуху, тобто обов'язково це вказується. Обов'язково треба прописати, що робити, якщо я нервую, або якщо у мене агресія. І дітям з інтелектуальним порушенням, які не можуть нам сказати, як їм допомогти в цей час, ми можемо вже знати, і батьки вже знають, що вони роблять для того, щоб якраз зупинити цю істерику, або зупинити нервування, або тривожність, яка почалася. Як я спілкуюсь, як я одягаюсь, це якраз про побутові навички, чи вмію, да, я самостійно надягати шапку, куртку, взуватися, перезуватися. І обов'язково, чи як я користуюся туалетом, да, чи можу я самостійно це робити, чи мені потрібна стороння допомога. Тобто такий паспорт, він невеличкий, він може знову ж таки в довільній формі складатися, але цей паспорт більше для нас, для вчителів, для того, щоб в будь-який час він був поруч з нами, роздрукований,
І ми розуміли, що потрібно зробити, підглянувши тільки в цей паспорт. Ідемо далі. Наступна – методи розвитку соціальних навичок. Соціальні навички – це про соціалізацію, пам'ятаєте? І якраз для соціалізації нам потрібно залучати не тільки дитину з порушенням інтелектуального розвитку, але й всю команду, яка є в класі, всіх учнів. Тому знайдіть дитині друга. Можливо, це буде дитина нормотипова, яка буде їй допомагати, або яка буде з дитиною спілкуватися, і таким чином ви зможете їх навчити спілкуватися один з одним. Розкажіть дітям про порушення інтелекту, але враховуйте їх вік. Робіть акцент на тому, що ми всі різні, і це чудово. Що кожна людина, вона потрібна, кожна дитина, вона потрібна, і що кожен з нас може приносити користь. Ви можете прочитати, загуглити, знайти відомих людей, які мали інтелектуальні порушення і які стали відомими. І розкажіть, будь ласка, всьому класу про них для того, щоб вони склали собі уявлення, позитивний такий портрет дитини з інтелектуальним порушенням. Плануйте спільні взаємодії дитини з порушенням інтелектуального розвитку і з нормотиповими дітьми. Тобто тут потрібна наша організація і наша творчість. Показуйте дитині абстрактні поняття з допомогою простих дій. Тому що, наприклад, поняття «дружба» воно є дуже сильно абстрактним. Отут обов'язково потрібно буде проговорити, можливо, показати декілька мультфільмів про дружбу, або пограти в якісь ігри, або візуалізувати, що таке дружба, для того, щоб дитина справилася із цими поняттями. Давайте соціальні ролі одноліткам. Наприклад, зробіть когось з дітей другом, який буде ставити запитання дитині з порушенням інтелектуального розвитку. Таким чином, цій дитині буде цікаво різні питання придумувати, а дитині з порушенням інтелектуального розвитку це буде розвиток, і вона зможе дійсно намагатися постійно бути включеною, постійно відповідати. Когось із дітей зробіть помічником, з якою дитина буде йти в їдальню, і вони будуть точно розуміти про те, що вони ходять разом в їдальню, і таким чином це буде ще один контакт з іншою дитиною. Одного з однолітків призначте ініціатором ігор на перервах, тобто хтось має ініціювати гру, і звісно, що всі мають потурбуватися, щоб включити і дитину з інтелектуальним порушенням в цю гру. Партнер зі спілкування дітям з нормотиповим розвитком подобається вчити жестову мову, подобається вчити альтернативну комунікацію, де потрібно спілкуватися якимось іншим способом. Тому кому це подобається, можна назначити таким партнером зі спілкування, який, наприклад, вивчить жестову мову і буде її впроваджувати і буде спілкуватися таким чином з цією дитиною, або такий собі партнер, дитина, з яким потрібно виконати обов'язки вчителя. Якщо вчитель дає якісь обов'язки, то дитина з нормотиповим розвитком і дитина з інтелектуальним порушенням, вони мають все ж таки виконати той обов'язок, який дав вчитель, але виконати його разом. При супроводі дитини дорослим, частіше це асистент вчителя або т'ютор, або асистент дитини,
Обов'язково дивіться на те, щоб дитина вчилася бути самостійною. Тобто зрозуміло, що ми дорослі, ми маємо допомагати дитині, але слідуйте знову ж таки піраміді про те, що спочатку навчання, це звісно має бути такий повний супровід, поки дитина адаптується, поки дитина зможе вже самостійно засвоїти ті навички, які потрібні для перебування в школі. Далі зменшуйте супровід в якихось навичках, де вона може бути самостійною і вона вже є успішною, то нехай вона там залишається. Зробіть такий частковий супровід, а там, де є ще важко, то звісно, що вже там зробіть так, щоб дитина могла почувати себе в безпеці і щоб їй було комфортно, і це складне завдання вона якраз могла разом із дорослим виконати. Тобто йдіть від повного супроводу, далі значний супровід, частковий супровід і доходьте до автоматизованої навички, щоб дитина потім ставала більш самостійною. І останні методи останнього такого блоку – це блок академічних навичок. Це, знову ж таки, навички з різних навчальних предметів. І ось тут хотілося б мені одразу сказати і зупинитися про те, що для дітей з нормотиповим розвитком використовується програма загальноосвітня навчальна програма, а для дітей з порушеннями інтелекту програма, її називають або допоміжна програма, або програма спеціальна. І ці програми, вони є на сайті Міністерства освіти і науки, їх можна знайти, вони в відкритому доступі, їх можна переглянути на різні класи, згідно з різним ступенем порушення інтелектуального розвитку, всі ці програми є. І дуже часті питання є про те, як суміщати, якщо одна програма загальноосвітня для всіх учнів, і є дитина з інтелектуальним порушенням, в неї програма допоміжна спеціальна. Допоміжна програма, вона є спрощеною. Знову ж таки, відповідно від тих можливостей інтелектуального розвитку, які є у дітей з інтелектуальними порушеннями. Тому, коли ви плануєте урок, обов'язково темою на уроці має стати та тема, яка є в загальноосвітній навчальній програмі. Не може бути такого, що тема на уроці буде різна. Одна для всіх учнів, а інша тема буде для дитини з інтелектуальним порушенням. Ні. Тема на уроці має стати єдиною, але що можна тут робити? Суть в тому, що, наприклад, якщо візьмемо предмет фізики, який вже в середніх класах вивчається, якщо брати дітей з інтелектуальними порушеннями, в них в програмі спрощена фізика. Діти не вивчають фізику, в них називається предмет фізика і хімія у побуті. Тобто взяли з фізики певні знання побутові, які можуть засвоїти діти, взяли з хімії, і таким чином фізика і хімія у побуті. Але багато дуже тем перегукуються між собою. Тому, якщо ви берете єдину тему для всіх учнів, візьміть з цієї теми те, що може засвоїти учень з інтелектуальним порушенням. Якщо учень не може засвоїти всю тему, не потрібно давати всю тему. Можливо, частинку, елемент якоїсь теми, яку буде вивчати цей учень. Тобто, таким чином буде відбуватися от така собі індивідуалізація навчання.
Якраз з індивідуальним підходом і з тим, щоб враховувати функціональні можливості самої дитини. Якщо, наприклад, вивчається тема з хімії, а у дитини фізика і хімія, знову ж таки, шукайте теми, які перегукуються. Робіть тему однією єдиною, але шукайте в цій темі ту частинку, той елемент, який дитина з інтелектуальним порушенням може якраз освоїти. Дуже гарна фраза, я її люблю, тому проговорю і вам її, про те, що якщо одна дитина має труднощі в класі, то це потрібно змінювати щось для цієї дитини. Якщо у всіх учнів труднощі, то це проблема системи. Тому проблема системи, проблема викладання, проблема не тої методики. Завжди тримайте цю фразу при собі і пам'ятайте, що якщо у дитини з інтелектуальним порушенням в класі щось не виходить, то значить ми не в тому напрямку рухаємося. Значить, нам потрібно ще раз зібратися, проговорити командою, що ми робимо не так, а що покращити, а що змінити для того, щоб дитина не мала цих труднощів. Дитина, вона може вивчити тільки те, що може осягнути її мозок. Ми не можемо дати більше, ми не можемо вилікувати, ми вже говорили, що це міф. Ми можемо адаптувати уроки для дитини з порушенням інтелектуального розвитку. Ми можемо проставити конкретні цілі, які будуть спрямовані на те, щоб кожна дитина вона була успішною. І ми можемо звертатися до дитини спрощеною мовою, з чіткими конкретними інструкціями, з конкретними завданнями. Можливо, це будуть завдання, які будуть прописані окремо, або промальовані окремо, або асистент вчителя буде дублювати їй ці завдання. Але ми маємо зробити так, щоб дитина відчувала, що вона теж важлива в класі і що вона теж дуже багато всього може зробити. Застосовуйте в навчанні різні сенсорні відчуття, щоб дитина не тільки слухала. Ваше завдання має бути наповнене, щоб дитина могла використати різні сенсорні відчуття у себе. Тобто вона має послухати, вона може подивитися одразу, вона може подивитися руками, вона може намалювати. Тобто для того, щоб все ж таки дитина змогла зібрати оці фрагменти і зробити із них все ж таки картину, да, зібрати оці пазли, які будуть давати їй якраз сенсорні відчуття. Говорила вам про те, що де можна придбати картки візуальної підтримки процесу навчання. Можливо, ви вже знаєте, але Дивогра, які вже декілька років, може більше, навіть розвиваються, і вони дуже багато продукції виготовляють для навчання. Вона дуже якісна і вона підходить якраз для навчання в інклюзивному класі. Дивогра є в Фейсбуці сайт, є сайт, можна загуглити, знайти. Я 100% знаю, що і по інтернет-магазину вони працюють і замовляють. В них є отакий набор картки візуальної підтримки процесу навчання, де є візуалізація і де паралельно є текстовий варіант. Навіть є розклад і дуже ефективна стратегія. В мене вона теж є, що, наприклад, зараз перерва. Спочатку перерва, потім свято, а після свята буде сюрприз. Тобто для того, щоб дитині розкласти оці кроки, що буде зараз, а що буде потім. Дуже часто дітям потрібно знати, що буде перерва. Тому спочатку математика, ми зараз математикою займаємося, а потім буде перерва.
Ми у себе в школі розробили такий режим дня. Режим дня, знову ж таки, у вільній формі ви теж можете розробляти. Режим дня дуже важливий для дитини з інтелектуальними порушеннями. Ну, це надважливо. Тобто він має висіти в класі і великий один, де будуть прописані всі предмети, і мають бути індивідуальний режим дня у дитини, можливо, навіть на парті або в її блокноті, щоб вона орієнтувалася, що буде за чим. В режимі дня обов'язково це час. Ми малюємо годинник для того, щоб діти орієнтувалися, скільки по часу буде тривати заняття. Це текстовий варіант, що, яке зараз заняття буде, і обов'язково візуалізація, да, візуальна картинка того, що буде відбуватися. Тому що є діти, які можуть прочитати, є діти, які будуть орієнтуватися тільки на картинку. Тому режим дня, він є таким залогом успіху для кожної дитини. Є ще одна ефективна методика «Дай мені 5», навіть є книга «Дай мені 5», ви можете її теж прочитати. Вона більш стосується дітей з аутизмом і з порушеннями інтелектуального розвитку. Коли ми завдання, готуємо завдання для дитини і розділяємо її на це завдання на такі 5 компонентів. Перший компонент – саме завдання, тобто ми проговорюємо, що тобі потрібно намалювати хмарку. Далі, нам потрібно для дитини з інтелектуальним порушенням обов'язково сказати, як це потрібно зробити. Тобі потрібно взяти фломастер, перед тобою лежить папір, і тобі потрібно відкрити фломастер і замалювати хмарку. Далі, наступний компонент – це коли. Нам потрібно сказати, коли буде починатися завдання, коли буде закінчуватися. Тобто це часові межі, да? Що хмарку ми малюємо, наприклад, 5 хвилин. Де, в якому місці має бути виконане завдання? Обов'язково проговорити, що завдання має бути виконане на партії, да, сидячи за своєю партою на своєму місці. І хто буде виконувати це завдання, що це завдання будеш виконувати ти, але для дітей дуже важливо, що будуть робити інші діти в класі. Тому про інших теж можна сказати, що ти будеш виконувати завдання, і всі інші діти класу, вони теж малюють, да, зафарбовують, не знаю, ліплять хмаринку і так далі. Тобто така методика, якщо ви її візьмете собі, то роботу, вона покаже гарні результати, бо діти тоді краще розуміють те завдання, яке ми їм даємо. Картки-підказки, які можна використовувати з різних предметів, наприклад, з математики, картка має бути з додаванням, де додавання прописано і повністю словом, де є символ, знак плюс, де додавання і в стовпчик, і не в стовпчик. Тобто ця картка, якщо буде лежати перед очима у дитини, дитині буде зрозуміло, що таке додавання. Тому що якщо ми будемо говорити і пояснювати на клас, що зараз вам потрібно додати те і те, для дитини це така своєрідна абстракція. Тобто їй потрібно, щоб паралельно щось лежало, якась опора, або у неї на парті, або на дошці було прописано. Так само невеличкі алгоритми дій, які потрібно зробити. Ці алгоритми дій ми проговорюємо, але паралельно у дитини має лежати якась підказка на столі. Крок перший – прочитай уважно текст. Крок другий – знайди незнайомі слова в тексті. Крок третій – випиши в зошит незнайомі слова. Тобто дитина буде робити таким чином. Вона крок перший – прочитай уважно текст. Вона одразу його прочитає, потім повернеться до кроку другого і далі до кроку третього. І таким чином відбудеться виконання її завдання.
Ще можна зробити таку табличку або картку. Є питання, а є відповідь. І цьому теж треба вчити дітей з інтелектуальними порушеннями, що питання є і які вони є. І що питання, на це питання ти можеш відповісти ось так. Відповідь починається з того, наприклад, що це таке, і дитина починає це, тобто вона може прочитати, це для неї є підказкою, як потрібно будувати речення своє. І якщо вона буде їх читати, то вона буде набагато успішніша і, можливо, в майбутньому через декілька років їй ця картка вже не знадобиться, в неї автоматично закріпиться те, що вона дійсно може самостійно відповідати на слова і якраз будувати їх таким чином, щоб можна було якраз в цих словах не загубитися і не заплутатися їй самій. Правила класу, знову ж таки, проговорювала про правила, не буду зупинятися на них, зробіть собі скріншот або сфотографуйте. Правила мають бути в класі обов'язково, при тому правила мають бути постійними, і правила ми проговорюємо кожний раз, і ці правила діють. Окремо для дитини з порушенням інтелекту введіть правила для учня, і в них має лежати картка на столі, де ці правила будуть продубльовані. Так. Ще класний інструмент – картки сили. У мене декілька учнів, так цікаво, з порушенням інтелектуального розвитку, і в них кожного року мінялася мотивація. Один учень спочатку дуже сильно любив їсти, любив банани, фрукти і так далі. І ми придумали, що ці фрукти він буде бачити на картинці. І дійсно, що дитина краще потім вчилася, тому що вона знала, що після цього вона отримає картинку з фруктами. Потім їй сподобалися тварини і домашні тварини, і вона цих домашніх тварин просто обожнювала, і тому всі предмети ми вводили цих тварин, і наліпки були з тваринами, і все. Дівчина теж одна була, яка дуже сильно любила єнотів, вона єнотів шукала усюди повністю, вони чомусь дуже сильно подобались. Тому у неї, якщо вона виконувала якесь завдання, вона отримувала цього єнота. Тобто потрібно обов'язково знайти той мотиватор, який потрібен для дитини, для того, щоб вона все ж таки змогла ефективно навчатися. Про ефективну стратегію ми вже проговорила спочатку, потім. Далі, знову ж таки, дивогра. Знайдете дуже багато матеріалів, що мені тут дуже сильно подобається, те, що можна читати за допомогою не тільки слів, а читати за допомогою картинок. Тому обов'язково використовуйте такі інструменти. Можна вчити вірші за допомогою того, що кожне слово буде промальоване і підписане. А ще вчити такі абстрактні слова, як новорічне свято, асоціаціями до них. Чи просто читати тексти, які є не тільки в текстовому варіанті, але й з картинками. І візуальна таблиця про навчання, я вже теж про неї говорила, що вона дуже допомагає в навчанні, тому що вся візуалізація є, і якщо ми показуємо картку, що зараз ми читаємо, то для дитини це буде додатковою опорою, що оце абстрактне слово, воно перетвориться у візуалізацію. Ще хотіла б проговорити про глобальне читання.
Можливо, ви вже знаєте, що це таке. Три етапи я його описала. І в цих трьох етапах дуже важливо те, що коли ми починаємо вчити дітей читати, то починаємо ми вчити спочатку зі звуків, потім літери, з літер складаємо склади, зі складів слова і так далі. В глобальному читанні все навпаки. Дуже часто діти з інтелектуальним порушенням, їм краще візуалізоване слово завчити, а потім уже розбивати їх по літерам. Тому відбувається таке навпаки. Перший етап – глобальне читання, коли дитина поєднує написане слово із картинкою. І таким чином вона в цьому процесі візуально запам'ятовує написання слова. В другому етапі йде складання слів з літер, і це допоможе дитині зрозуміти, що знайоме слово, воно складається ще й з окремих літер. І це такий важливий етап для формування письмової мови. І третій етап – це вже прописи, коли дитина тільки тоді вже починає вчитися писати слова по літерах та саме ціле слово. Тобто глобальне читання починається із цілого слова. Тому можете теж спробувати використати цей інструмент, якщо дитина не розуміє і не запам'ятовує букви. Книги. З книгами, з підручниками, їх небагато є, але я знаю, що в 19-20 році вже надходять і друкуються нові підручники з допоміжної програми для дітей з інтелектуальними порушеннями розвитку. Пропоную більше використовувати картинок, фотографій або вирізок з журналів чи якихось живописних листівок і готуватися таким чином до уроку. До цієї роботи завжди залучаю батьків, і вони допомагають якраз робити те, що діти можуть потім індивідуально прочитати. До речі, з яскравими наліпками це теж дуже цікаво. Багато дітей дуже любить оці наліпки, і книги з наліпками – це просто геніальний витвір, тому що ефективний він дуже, коли дитина може і прочитати, і ще й наліпити. За кордоном знаю, що використовуються книги без слів повністю, тобто є певні картинки, є певні історії, які розповідають про щось, але немає написаних слів. На картинці ви можете бачити одну з цих сторінок книг, і є посилання, де ви можете зайти і, можливо, роздрукувати собі якісь певні сторінки з цих книг, якщо потрібно проговорити з дітьми про важливі речі. І підходимо до кінця вже. Дуже багато часу, я розумію, що я затягнула. Дуже багато хотілося дати, і презентація дуже широка в мене вийшла. Це обов'язки для дітей. Обов'язки для дітей – це не тільки про дітей нормотипових в школі, а це й про дітей з інтелектуальними порушеннями. Тому що вже проговорювала, що кожна дитина, вона хоче відчувати себе важливою, цінною в класі, що вона є членом цієї команди. Тому обов'язково придумайте різні обов'язки для дітей, нехай вони будуть маленькими, але все одно і простими для виконання, але все одно вони будуть давати дитині розуміння, що вона може виконувати те щось. І я ряд обов'язків вам прописала, можете подивитися. Знову ж таки, обов'язки дуже часто ми пов'язуємо з тим, щоб ті цілі, які ми прописали в індивідуальній програмі, інколи ми їх перетворюємо як обов'язки для дітей.
Ми формуємо певну картку з фотографією дитини і прописуємо, що мене звати так-то, і мій обов'язок в класі, наприклад, вмикати і вимикати світло. Тобто вчитель цього не робить, а це робить якраз дитина. І це формує її відповідальність і її самостійність. Сфотографувала вам наші обов'язки, вони є прописаними, тобто прописані цілі і прописані обов'язкові обов'язки, які мають бути у дитини. І ці обов'язки, вони висять на видному місці для того, щоб вчитель завжди нагадував дітям про те, що у них сьогодні щось відбувається, і про те, що потрібна допомога кожного із них. Буду закінчувати свою презентацію, і останнє, що б мені хотілося сказати вам і донести таку думку про те, що найефективнішою формулою успіху у навчанні є одне слово – це пробувати. Пробуйте, будь ласка, навіть якщо не виходить, пробуйте ще, пробуйте по-іншому, аналізуйте, виправляйте помилки, потім знову пробуйте. Пробуйте, поки не вийде. І коли вийшло, закріпіть цей успіх у навчанні для того, щоб все ж таки у вас все вдалося. Ті, хто пробує, у них завжди все вдається, навіть якщо вони проходять дуже бар'єрів до цього. Я вірю в те, що кожен з вчителів має свою суперсилу, і ця суперсила в тому, щоб пробувати. Тому пробуйте, у вас все вийде. Я в цьому впевнена. Я вам дякую за сьогоднішню таку довгу лекцію. Намагалася вмістити дуже багато практичної інформації, яку ми використовуємо. Дуже сподіваюся, що вся ця інформація, яку ви сьогодні почули, ви її будете використовувати у себе теж. На слайді бачите мої робочі контакти, якщо є, будуть якісь запитання або ще щось, ви можете обов'язково писати, і, можливо, можемо з вами проговорити і обговорити їх. А зараз годинка, не годинка, питань і відповідей. Так. Перше питання. Як можна перевірити IQ дитини? Супер. IQ дитини перевіряється не вчителем, перевіряється або в ІРЦ за допомогою діагностики методик. Їх дуже багато є. Тому для того, щоб це зробити, обов'язково зверніться до ІРЦ, які допоможуть вам ці методики пошукати і перевірити IQ у дитини. Чи не важливіше ВПР поставити на перше місце комунікативні навички, а потім побутові та інші? Дивіться, комунікативні, побутові, соціальні, вони найперші, це першочергові. Потім йдуть академічні навички. Можливо, я не так виразилася, але це три основні навички, які йдуть паралельно, які потрібно паралельно розвивати. Наступне питання. Кроки для навчання соціально-побутових навичок стосуються і дітей з тяжкими інтелектуальними порушеннями? Так, так. І з тяжкими інтелектуальними порушеннями, тому що кроки у навчанні для навчання у всіх однакові. Я говорила сьогодні і спиралася на ці 4 ступеня. Знову ж таки, все залежить від дитини, тому що навіть якщо взяти одну дитину з легким інтелектуальним порушенням, взяти іншу дитину, і в неї теж буде інтелектуальне порушення, ці діти можуть бути кардинально різними, тому що вони виховувалися в різних умовах, в них різні батьки, в них різний досвід. Тобто нам потрібно вже дивитися на саму дитину і вже від того думати, яку допомогу і підтримку їй потрібно надати. Як стабілізувати поведінку дитини з інтелектуальними порушеннями
Це окрема лекція про емоції, істерики і почуття, про небажану поведінку. До речі, вона є в доступі. Моя, до речі, лекція, вебінар я теж читала, тому я думаю, що ви можете загуглити. Тому що потрібно більше працювати з емоціями, правда. Якщо ми навчимо дитину, що таке злість і що робити зі злістю, але екологічно робити, то тоді дитина буде екологічно переживати емоцію і не буде тої небажаної поведінки, яка є. Так. Теми з фізики спрощує асистент чи вчитель? Знаю, що асистент і вчитель працюють в мультидисциплінарній команді, тому і асистент, і вчитель, вони якраз мають разом дивитися програму допоміжну і з цієї допоміжної програми вибирати ті теми, які будуть підходити під тему основної програми. Чи вивчають діти фізику у побуті, якщо вони навчаються в 8 класі, але вчаться за програмою початкової школи? Знову ж таки, це залежить від годин в самій школі. Якщо дитина йде за початковою програмою і в неї прописані саме ті години з тих предметів, які вона вчить, то тоді фізику в побуті не вивчає. Якщо ви розумієте, що їй було би цікаво, наприклад, фізику в побуті додати і якісь елементи, а їй би було цікаво, наприклад, зробити експеримент або вивчити, і вона може це засвоїти, то ви можете спробувати це зробити. Де знайти навчальну програму 5-11 класу для дітей з аутизмом? Що робити? Цікавить конкретна інформація. Де це можна почитати, як знайти? Я думаю, що ми потім дамо посилання на ще раз Міністерство освіти і науки і на навчальні програми для дітей з аутизмом і окремо для дітей з інтелектуальними порушеннями і зможете ще конкретніше прочитати. І розкажіть про ціни дивогрид. Для роботи потрібні матеріали, які є в вільному доступі, бо не кожен може придбати собі такі матеріали. Дивіться, там дуже багато матеріалів, які можна просто завантажити і у себе роздрукувати. Тобто більшість матеріалів є також в безкоштовному доступі. А ціни ви можете подивитися, зайти на сайт дивогри і переглянути всі ці ціни. Це було останнє питання. Я вам дуже вдячна за вебінар, сподіваюся, відповіла на всі питання і сподіваюся, що ця лекція, яку я вам сьогодні прочитала, вона буде для вас корисною і ваші діти в класі, вони будуть успішними. Дякую вам і всім до побачення.